На шкільній кухні 8 кухарів. Наталя Кармалова працює тут шеф-кухаркою 12 років, має 30-річний стаж. У школі вперше працюватиме за новою системою, каже, меню поки розробляють. Зараз обговорюємо два пір. Зараз обговорюємо, які дві перші страви готувати. Дві каші там, пюре, печення. І, припустимо, будуть у нас котлетки морквяні, оладки морквяні, запіканки всілякі, сирники. Що дітям подобається, те і будемо готувати. Будемо робити опитування для дітей та батьків. Як вони скажуть, будемо намагатися робити вже по-новому. І як затвердять меню, будемо намагатися все краще робити. В Академії дитячої творчості навчається 1144 учні. За системою шведського столу харчуватиметься середня та старша школи. Курці викладатимуть на прилавок, звідки діти самостійно обиратимуть, чим пообідати. 16-річному Денису Захарову така перспектива до вподоби. Я можу сам вибрати те, що я хочу їсти. Тобто підійти до стенду та вибрати саме те, що хочу. Компот, борщ, суп з горохом. Протягом року в школі готувалися до впровадження проєкту, вивчали технології та методики. Приймали досвід шкіл Києва, Запоріжжя та Львова. Придбали необхідне обладнання. Це італіянське обладнання, яке має такий підігрів, тому їжа буде постійно тепла і дитина має мати теплу тарілочку, тому що воно обладнане сучасними мерамідами італіянського виробництва. На реалізацію проєкту з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Батьківський комітет доклав ще 200. Олена Токаренко, мама 11-класниці, ідею шведського столу підтримує. Меню дитина вдома теж намагається собі складати. І дивлячись сьогодні те, що є у нас тут, то я ось бачу, що є овочі свіжі, це можна салати придбати тут, потім йдуть в гарнір, іде до другого в меню. Те, що саме ось овочі, фрукти, те, що дітям найбільше корисно. Попередня вартість комплексного меню становитиме 10-15 гривень. Але що можна зробити на 12-15 гривень? Звичайно, будемо. Сьогодні ви бачили, що пюрешка, м'ясо, салатик, так надалі. Але може коштувати те, що дитина обере. Ми будемо робити 2-3 види каші. Це буде гречнева, пшенична, або пюрешка, або булгур. Ну, така каша. Ну і, звичайно, м'ясо. І за бажанням батьків, коли ми проведемо тестування і анкетування батьків, ми побачимо, яка дитина може щось їсти, щось не може. Тому будемо пристосовуватись до кожної паралелі. Уляна Юрах навчається у 9 класі. Дівчинка полюбляє солодке. Хоче, щоб у нове меню додали більше десертів. Тут були просто булочки, а якихось цікавих десертів не було. Я хочу якихось тістечок з дуже смачним кремом, щось таке смачненьке, щось крім булочок. Протягом вересня шкільне керівництво складатиме меню для нової системи харчування з урахуванням побажань учнів та батьків. І жовтня в їдальні запрацює система шведського столу, а поки школярі харчуватимуться за старою системою. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.